Є книжки, які треба тільки скуштувати. Є такі, які краще проковтнути, і лише деякі варто розжувати та переварити. Френсіс Бекон, англійський філософ. Вітаю вас в ефірі спеціальний випуск програми «Ділова кухня». Без сумніву, кожен з нас хоче бути успішним. Переконливим свідченням цього є кількість людей, які є сьогодні присутні в цьому залі. Шляхетну роль путівника до успіху взяв на себе Райфайзен Банк Каваль. Знайомтеся, Володимир Лавренчук, голова правління і лідер успішних проєктів банку. Пане Володимире, а чому ви вирішили підтримати проєкт «Рецепти успіху»? В Україні, на моє велике переконання, треба більше успішних проєктів, більше сміливих починань. Ми подумали, що нам, якщо ми великий банк, ми можемо створити, називалося, клуб успішних людей. Так, і запрошуємо видатних, активних наших громадян, які мають такі досвіди успіху і які погоджуються поділитися з аудиторією банку і ширшою аудиторією через вашу передачу. Сьогодні наша перша зустріч, і проходить вона в руському клубі «Культра». А першою людиною, яка погодилася поділитися з нами своїми рецептами успіху, став Олег Скрипка. Я вітаю вас. Вітаю вас, Володимир. Вітаю. Ми знаємо Олега як успішного музиканта, а як все починалося, ми зараз побачимо. Олег Скрипка – людина легендарного успіху. Народився 24 травня 1964 року в Таджикистані у родині українських переселенців. З дитинства вчився музикувати на баяні, бо батько переконав – це гарний приробіток. Можна грати на весіллях, за це непогано платять. Вчитися все ж таки пішов КПІ. По закінченні в 1986 році почав працювати інженером на секретному київському заводі «Квант». Але музику не полишав. В цьому ж році створює гурт «Воп». Плі від Оплясова легендарне ВВ вже за рік харизматичний хіт танці зробив музиканта суперпопулярним. У 1990 році залишає країну в пошуках нових творчих горизонтів. 7 років живучи у Франції, ВВ знайомить Європу з етнічною екзотикою східних слов'ян. У 1997-му поїхав підкорювати вердливу до видовищ Москву. Не дивиться телевізор, вважає, що український шоу-бізнес низького рівня, а політику не поважає, бо то розмови. Краще спокійно робити свою справу. Ось таке представлення. В мене запитання до вас обох, оскільки ви пройшли чималий і творчий шлях, і бізнесовий шлях. От на цьому шляху чого було більше? Ліктів конкурентів, заздрощів, таланту? Чого, пане Володимире? Я думаю, це дуже суб'єктивно. У кого які власні ментальні або емоційні звички чи традиції, той так і сприймає. Я думаю, що в житті вистачає більше добра, ніж недобре, ніж зла. Тому я би рекомендував або собі так за багато років рекомендую бачити добро навіть в конкуренції, в інших людях, які, можливо, тимчасово не підтримують тебе. Тому формула така, що світ таки добрих людей значно більше і домінує. На вашому шляху було більше добрих людей? Я так бачу і хотів би бачити і подалі. Пане Олеже, а у вас як було? Я собі бачу, шлях – це пошук. Це якась дорога, ти шукаєш, роздивляєшся. І те, що я вважав там якимось неправильними рішеннями чи поганих людей, потім з часом ти розумієш, що це просто було моє ставлення. І тут я абсолютно солідарний з Володимиром, що це просто… І ти просто шукаєш підхід до цих людей, чи правильне своє ставлення, чи співпрацю з тими ж самими людьми. І потім виявляється, це абсолютно твій друг і соратник. Просто ти неправильно якби комунікував, чи просто сприймав абсолютно під іншим ракурсом. Тобто на вашому шляху до успіху теж було більше добрих людей? Тих, хто сприяв вашому успіху? Добрих, бо я так захотів. І все це від мене залежало. Це від мене залежало.
А потім же, там, якщо я буду добрий з людьми, і вони зі мною, ну це ж дуже просто. Як казав Кант, а після нього Лесь Подерев'янський сказав, що, що як кіт до мишей, як ти ставишся до мишей, так і вони до тебе ставляться. Так. Ну, пане Олеже і пане Володимире, прийшло на цю зустріч чимало людей, у яких багато до вас запитань. Є вже перше запитання, будь ласка. Питання у мене таке. Якби у вас була така можливість, що б ви написали в листі, адресованому самому собі 20 років назад? Дякую. Складне? Ну, я би нічого не писав, так буде не цікаво просто. Так воно. Навіщо тоді оцей весь шлях цими з помилками, спробами і пошуками? І наступне запитання. Як на вашу думку, свобода сприяє успіху чи успіх свободі? Ого. Теж нелегке запитання. Одночасно треба прагнути і успішності, і свободи. Отак. Тобто паралельно, так? Паралельно, так. І якщо ти будеш прагнути чогось одного, чи туди, то це буде перекіс, не буде золотої середини, і тоді ну, в тебе не буде успішності і свободи в тому числі. Дякую вам. Цікаво тепер уже запитання від мене. Оскільки ви і ви працювали за кордоном, і ви, пане Володимире, працюєте з іноземцями, а де легше досягати успіху? На Заході чи в Україні? Я думаю, в кожному середовищі є свої, для тих людей, що там працюють, є свої умови. Я думаю, що просто умови різні, і правила кар'єрного зростання або успіху у тих чи інших індустріях є різні, і, на жаль, поки що різняться. Але якщо десь легше, я не маю такої жодного коментаря. Я думаю, скрізь є перспектива. І якщо є мета, і якщо є працездатність долати якісь труднощі, то безумовно буде успіх. Тому середовищі, західному чи східному, я не бачу великої різниці, бо принципові секрети успіху є ті ж самі. Пане Олеже, ви працювали за кордоном, працювали у Франції, то все-таки там чи тут легше? За кордоном великі можливості, але величайша конкуренція. У нас набагато менше конкуренції, але і можливості менше. От, ну, так що там кожному вибирати. Один з варіантів вирішення існуючих проблем в українській культурі – пошук власних рецептів успіху. Не просте копіювання Заходу, а відродження своїх традицій, пошук власного національного «я». Ситуацію в українській культурі можна оцінювати по-різному, але чи може справжній культурологічний проект бути успішним в Україні? Ніч здимає, ніч горить, вітрила. Олег Скрипка пише своє життя, немов пісню. Трішки драми і драйву, мелодики та гармонії. Головне, ця пісня чесна, тому стала хітом. А ще маємо тут бачити рідну державу успішною. Метафоричний образ щасливої України – це створена у 2004 році «Країна мрій». «Країна мрій» – це народне гуляння ярмарок. Триває від 2 до 5 днів. Це музика на співочому полі, виставка-продаж виробів народного мистецтва, книжковий ярмарок, майстер-класи народних ремесел, дитячі забавки, етнічні кухні та просто атмосфера місця, де збуваються мрії. Знайти цю країну легко, вона припала до серця тисячам українців. Під егідою «Країни мрій» Олег Скрипка займається видавничою і просвітницькою діяльністю. Його рецепт успіху – не шукати теплих посад, а відкривати людям незнану Україну, будити людські серця, робити людей щасливішими в рідній країні – «Країні мрій». А «Країна мрій» – це бізнес-проєкт? Чи більше культурологічний? Ну, культурологічний проєкт не може бути існувати, якщо він не є бізнес-проєктом. Я заробляю гроші невеличкі, але завжди в мене плюс на «Країні мрії». У нас мінусів там, по-моєму, ніколи не було. Ну і це завдяки квиткам, які ми ввели, завдяки спонсорам, які у нас стабільно є. І головне, що ті люди, які працюють, вони лишаються задоволені.
Оце, мабуть, один теж з рецептів успіху, коли ти закінчуєш проєкт, всі партнери, всі люди, учасники проєкту, вони мусять мати задоволення емоційне. Пане Володимире, а як ви визначаєте, от який культурологічний проєкт підтримати, а який ні? Критерії. То у нас для цього є ціле правління. Якби я визначав, то було більше рок-н-ролу, напевно. Ну, це ніби жарт, а ніби вже не жарт, тому що насправді у кожної людини є ті чи інші симпатії. Так? І це залежить від виховання або від якихось речей. І чи впливає одна людина на рішення, скажімо, банку? Впливає. Але в здорових організмах це все одно колективне рішення. Тому дуже, я дуже пишаюся тим, що наш колектив в правлінні інтернаціональний, багато представлено різних країн, але ми визначили, що роль нашого банку, крім фінансових показників, є засвідчити суспільству українському, що ми віддані українському суспільству. І в тих чи інших формах, чи це театр, чи це концерт, чи це народна творчість, чи це дитячий хор. Ну, бажано не, ну, не то, що не професійний, а бажано, щоб підтримати саме ну, ті, що не мають підтримки державної. І дуже важливо, щоб це було не тільки в Києві. Тому що наш банк представлений у всіх райцентрах, 950 відділень приблизно. І кожен має відчувати, що він... Це не спонсорство, це більше. Це от відношення до суспільства, як воно називається. Тому... На свого роду місія. Так, да, це місія. Я хотів би, щоб наша аудиторія підключалася до нашої розмови. Будь ласка. Пане Олег, хотів би задати вам питання. Безумовно, країна мрій, на мою думку, для вас це один із головних проєктів. Багато у вас є інших проєктів. Те ж саме ВВ, сольна творчість. Які вони займають місце у вашій шкалі цінностей? Сім'я? Ясно, що для життя, для будь-якої людини, все ж таки це близькі люди в будь-якому випадку. Це ну, в побуті і для свого там, душевного комфорту, безумовно. І тут я не збочений, тут я, в принципі, абсолютно нормальна людина. «Країна мрій», вона виникла в 2004 році, і от як ви озвучили, що це якби головний проєкт, але я йому не віддаю насправді стільки багато часу. А це є якби ґрунт для всіх моїх інших проєктів. Отак воно, вся моя ця поліфонічна діяльність, вона відразу отримала такий стовбур, як на такому дереві. І всі гілки, потім він від цього стовбуру і ростуть, в тому числі, до речі, і ВВ. Як питають мене часто, от, яка твоя саме любима пісня? І чекають, я скажу, «Весна», ясна річ. Ні, я всі пісні люблю, це як діти. Там, от, ну, там в тебе купа дітей, один пробився, став відомим, а інші не пробилися. Але ти в кожного вклав там, вдихнув щось таке добре, тепле і саме таке таємне, що в тебе в серці є. І ти всі проекти, я просто ними не займаюся, якщо я їх не люблю. І тому от, ієрархії такої немає. Ну, у мене запитання до пана Володимира, оскільки пан Олег музикант, артист. Я не в програмі взагалі, творчості... Олег в програмі. Та, мені просто цікаво місце творчості в банківській справі, оскільки є таке сприйняття, що банківська справа, вона така досить суха, і для якогось креативу, для якогось творчого прояву там місця майже не залишається. Це так чи ні? От ви оце стереотип розвінчайте, а? Можна я переб'ю? Якщо ви, пане Володимиру, були б на творчих заходах банку, от я не знаю, що там первина. Там ну, це дуже творчі люди, насправді. Я дуже багато бачив в житті видатних, креативних, творчих бухгалтерів, навіть, да, тобто найбільш вважається консервативною, навіть в банківській справі цифри. Це бухгалтерія. Але спитайте ну, найбільш популярних партнерів, найбільших інвесторів. Вони скажуть, аналітики, аудитори – це найбільший друг, тому що саме вони роблять справжні прогнози, бізнес, творчість на різних ринках. Я колись мріяв, що в банку стояв рояль. Хто захотів, в обід, я пограв. Де закінчується день і де починається творчість. Це стан душі, тобто люди творять. Пане Олеже, а до рецептів успіху в шоу-бізнесі входять такі складові, як економічні розрахунки, маркетингові дослідження, чи там більше творчої інтуїції? Як? Шоу-бізнес – це якби супермаркет музики.
От, я не займаюся супермаркетом. Тобто всі мої проєкти – це продукти, як кажуть французи, артизана. Це ручна робота. От, і вони в супермаркет не потрапляють. Ясно, тут душа головне. І це може, ну, дійсно, ну, ми з цього починаємо. Так, щоб зробити, щоб це ну, були пісні з душою, там, чи якісь там події з душою. Але це комерційно не завжди цікаво. Але от це, коли я повертаюся, я кажу, що гроші теж вони мусять якби в проєкті там притікати правильно. І гроші теж мусять бути з душею. Ну, тоді воно все правильно виходить. До речі, в Україні є чимало прикладів, де, як сказав пан Олег, гроші використовують з душею. І це є прикладом такого успішного симпіозу культурологічного і бізнесового підходу до таких проєктів. Вона перетворила стару фортецю на сучасний музей «Мистецький арсенал». Успішний проєкт – шляхетна мета – зберігати і популяризувати вітчизняних авторів. Ми за цей рік працювали в обміні колекціями з майже 30 українськими музеями. І, до речі, це була дуже якісна співпраця. Ми представили киянам, гостям в столиці те, що, можливо, десятиліттями не показувалося. Він уже 21 рік намагається розбудити в українців власну національну свідомість. На 9 гектарах землі біля витоку річки Либідь відтворює небутафорне козацьке селище зі справжнім козацьким духом. Моєва Свобода і є ота маленька Україна, як співається, як співалась колись у дуже давній пісні з одного кінофільму часів Радянського Союзу, з чого починається родина з картинки в твоєму букварі. В даному випадку буквально Моєва Свобода це є втілення маленької України в центрі Києва за 7 кілометрів від Хрещатика. Мамаєва Свобода працює лише на 2% від своєї потужності, але тим не менш за 2,5 роки активної діяльності селище відвідали майже 500 000 людей. Проте не так просто щось відтворювати в українських умовах, тим більше, коли ти не такий, як всі, коли працюєш всупереч усім бізнес-обставинам. У нас є дуже багато проблем, постійні зазіхання на територію, постійні бажання нас якось підпорядкувати під свої якісь правила гри, а ми це відчуваємо, ну, мало не щоквартала. От, ці всі речі відчуваємо практично. І як зберегти себе, зберегти цілісність проєкту, це якраз і є ознака того справжнього козака, щоб, власне кажучи, не той козак, який переміг, а той, який викрутився, тому що в цьому середовищі можна лише викручуватись. Всупереч усім політичним, економічним, кризовим обставинам, і мистецький арсенал планує запуститися на повну потужність вже цьогоріч у травні. Головна місія нашої першої української бієнале – це Україна в світі і світ в Україні. Безумовно, саме ця подія здатна переформатувати культурну мапу світу, поставити великий жирний прапорець на рівні мистецького арсеналу. Співорганізаторами, до речі, є Міністерство культури і Київська державна адміністрація. Це дуже важливо для проєкту, тому що бієнале може мати статус міжнародної тільки якщо 50% є частка держави в цьому проєкті, інакше він буде вважатися приватним проєктом і вже не буде цікавим для світу. А успіх проєктів у чому? Напевно, у величезній внутрішній силі. Коли без страху, через терне до зірок, тоді поборете. І власна культура стане арсеналом, який вистрілить усвідомленням, що Україна не Малоросія. Ну, для того, щоб існували такі проекти, зрозуміло, що без меценатів ніяк. Це насправді велике задоволення, коли відбуваються такі події, як зараз показали, і там, де ми в тій чи іншій мірі, тому що я не можу похвастати, що ми скрізь домінуємо, і це нереально з нашим бюджетом, або з іншими бюджетами треба, щоб більше компаній це спонсорувало. І я думаю, що це головне. Це справді задоволення, що такі об'єкти, такі проекти відбуваються. В тому числі, то, що зараз показали музей під скритим небом, і хто там був, знає, хто не був, раджу, тому що це насправді є цінність, якою треба опікуватися. Я знаю, що в людей є знову запитання до вас. Прошу.
Існує такий вислів, що за успіх потрібно платити. Як ви розумієте даний вислів? От чим ви готові пожертвувати в ім'я успіху? Чим довелося пожертвувати? І чим ви можете пожертвувати заради успіху? Якщо буде потрібно. Якщо ти любиш щось, ти цьому віддаєш щось, віддаєшся, і ти від цього мусиш отримати задоволення, а не страждання. А якщо ти від чогось отримуєш страждання і щось робиш, і продовжиш це робити, то ти садомаза. Це маза, це реально маза. Щось страждати і продовжувати те ж саме, це не є здорово. Я так не роблю. Я не жертвую нічим. Знову ж таки, це може ще один з рецептів успіху. Тобі проєкт треба бачити це в цілому. Завжди загальну картинку треба тримати. І якщо всі складові проєкту, вони гармонійно підходять один до одного, ти не жертвуєш нічим. Ти просто там ти комбінуєш. Чи як діджей, він міксує. Ти міксуєш. Оцей семпл підходить це, а цей голос там якийсь африканський, він несподівано підходить під українських бабців. І ти не жертвуєш ні цим, ні цим, а ти просто це складаєш. І воно працює, і воно нову іпостась приймає. От таким чином. Було ще запитання, так, прошу. Скажіть, будь ласка, Олег Скрипка, перший артист, музикант на Україну. Мік Джаггер, перший артист, музикант на світі. Володимир Ніколайович, перший банкір України. І Мік Джаггер, перший артист. Який успіховий фактор у вас є однаково? З Міком Джаггером? Да. Ще один з секретів успіху – це я вважаю. І я теж спостерігаю успішних людей, крім концептуальності, розуму, IQ, душі. Це той запас енергії, яку має людина. Я так для себе, для внутрішнього користування це називаю батарейка. От в людині, яка закладена батарейка. Мік Джаггер – це супербатареєчна людина. Тобто в нього дійсно стільки енергії. Це видно на сцені. І це теж секрет довголіття творчого. Енергія, як кажуть банкіри, по-моєму, що гроші – це теж енергія. Так? Чи? Я ще не чув. Я подумаю. Гроші – це теж енергія. Тобто працювати з енергією треба так, щоб вона не закінчилася, а навбаки збільшувалася. От таким чином. Хоча ти нібито її постійно використовуєш, а вона постійно збільшується. І я думаю, Мік Джаггер не думає, так є, це прекрасно вміє володіти. Я теж дуже вірю в те, що у кожної людини є батарейка. Тільки сумніваючися, можуть її не побачити. А щоб не сумніватися, треба брати ризики, робити якісь кроки. Впевнитися, що кожен крок є успішним. Я це називаю ще таким словом, як цілісність. Коли людина те, що робить, думає і говорить, співпадає, то батарейка завжди розкривається. Угу. Я би ще додав таку, нібито банально на перший погляд, те, що людина робить з любов'ю. От що вона робить, це вона любить. Я пропоную похлопати Олегу за те, що він з нами сьогодні. Я скажу, що в мене це найкреативніше інтерв'ю чи зустріч була. Дійсно, там з видумкою. Все зроблено. І оце та подія, яка це той шлях душі. Тут є душа, і дійсно було комфортно. Дякую. Дякую ще раз. Дякую. Дякую вам за участь у нашій програмі. Приємно, що наш партнер Райфайзенбанк Аваль ініціював створення програми, яка допоможе нам з вами шукати рецепти успіху. Щомісяця тут, у Воруському клубі «Культра», ми будемо шукати ці рецепти у різних сферах нашого життя. Бувайте здорові!